В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Евтаназія 7 десятків собак, які утримувались на території комунального підприємства «Центр захисту тварин», зібрала на мітинг захисників собак. Перша сутичка відбулася 16 липня на території підприємства. Наступного ж дня заступник міського голови та директор «Центру захисту тварин» прокоментували ситуацію і зазначили, процедура була законною. Было парализовано предприятие, собралась группа защитников, были депутаты городского совета Панасенко, Веселовская, по поводу того, что на предприятии была проведена эвтаназия 70 животным, и животные были кремированы. Було паралізовано підприємство. Зібралась група зоозахисників. Були депутати міської ради Опанасенко, Веселовська з приводу того, що на підприємстві була проведена евтаназія 70 тваринам. І тварини були кремировані. За доповіддю директора була створена група, до якої війшли кінологи і ветеринар, якого залучили на договірних умовах. Були протестовані тварини. Підприємство продовжує працювати згідно зі статутом, згідно з тією програмою, яка затверджена. Ми чудово знаємо те, що вчора була викликана поліція. Була слідчо-оперативна група. Я так розумію, що в будь-якому випадку нашими силовиками зареєстровано провадження. Чотири собаки ушло по дірофіліозу. Чотири собаки пішли за дерафіліозом, це відома хвороба, якою були заражені. Інші розподілились майже в рівні пропорції між агресивними за визначенням і собаками, в яких відбулись зміни у психіці від тривалого утримання на території КП. Це собаки, які там прожили півроку, два, деякі три роки. Після появи інформації про евтаназію 70 собак, які перебували на комунальному підприємстві захист тварин, біля будівлі міськвиконкому зібралися противники евтаназії. Чорні кульки, плакати та вимоги до міської влади. Причиною нашого мітингу стало вчорашнє заявлення директора комунального підприємства «Центр защиты животных», який сообщив общественности, що 70 собак було уничтожено. Подано так називаємо гуманної евтаназії. Причиною тому стало те, що чоловік вважає, що ці собаки, які прожили определенний період времени на комунальному підприємстві, не имеют больше ни прав, ни возможностей найти свой дом или продолжать жить в семьях. Белогородского! Вон! Белогородского! Вон! Белогородского! Вон! Белогородского! Вон! Белогородского! Вон! Белогородского! Вон! Учасники мітингу зоозахисників домоглись включення своїх вимог до порядку денного 40-ї сесії міської ради. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Під час перерви сесії Миколаївської міської ради, де мали розглядати земельні питання, зоозахисники влаштували бійку з опонентами – тими, хто проти знаходження безпритульних собак на вулицях міста. Їх основний об'єкт претензій – директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобородський. Конфлікт на підвищених тонах розгорівся в холі біля сесійної зали міської ради. Захисники тварин звинувачували директора комунального підприємства Олександра Голобородського, на відео він у бордовій футболці, у безпідставному присплянні 7 десятків собак. І я, як нормальний чоловік, як зоозащитник, я як нормальна людина, як зоозахисник, я не піду з цієї зали, поки не буде прийнято рішення і доки ця мерзота не піде з КП. Я звідси не піду. Мені байдуже, з ким вести бій за собак міста Миколаєва. Є законодавство, законодавство потрібно виконувати і... Только сейчас, вот с приходом этого человека на пост директора КП, ситуация в городе с бродячими собаками начинается. Є законодавство, його треба виконувати. І тільки з приходом цієї людини на посаду директора комунального підприємства ситуація в місті з бродячими собаками починає покращуватись. Тому я підтримую директора підприємства. Сьогодні відбулась знакова подія. Любителі бродячих собак, хто називає себе зоозахисниками, основна теза яких була – сьогодні вбивають собак, завтра вбиватимуть людей. Сьогодні вони показали, як вони готові вже сьогодні вбивати людей. Словесна перепалка закінчилась бійкою. Олександра Голобродського та його групу підтримки оточила поліція. Від кулаків це не врятувало.
значить, сьогодні, 17 липня, під час проведення чергової сесії міської ради, під час перервного засідання виник конфлікт між директором комунального підприємства «Центр захисту тварин» та працівниками комунального підприємства. Конфлікт працівникам поліції було припинено. Люди запрошені до центральної поліції для дачі показу. Будемо проводити зустріч. Це всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:00. До зустрічі!